А розкажи, будь ласка, що це ти малюєш? Що ти в собі в подарунок? Бум-бум. Трирічний Максим зі старшою сестрою 16-річною Надією пише листа до Святого Миколая, який цьогоріч вперше святкуватимуть 6 грудня. Собі дівчина попросила навушники, говорить про бажання брата. Він дуже любить машинки, там мотоцикли, такі ігрушки, м'ячики, да. Великий мотоцикл. Надія розповідає брату, коли Святий Миколай виконує дитячі бажання. Буде тобі дарити подарки, якщо ти будеш слухатися. Поняв? Максим. Буде слухатись маму? І тобі будуть дарити подарки, так? Добре. Понад 1000 дітей цього року писатимуть листи до Святого Миколая разом з працівниками фонду «Карітас Хмельницький», розповіла одна з працівниць Олеся Кузенко. Це дітки з малозабезпечених сімей, ті з багатодітних сімей, тобто ті, які знаходяться в кризових ситуаціях, ті, які в нас є під супроводом. Мар'яна Григирчак, мати Надії Максима, має ще 2 дітей – 14-річну Яну і 12-річного Єгора. Ми живемо у мами, в нас 2 кімнати, теж удобства такі, тяжкі, але якось справляємося. Жінка говорить про своє головне бажання. Діти здорові будуть, саме головне. Донька Мар'яни, Яна, розповіла, замовила в Святого Миколая павербанк на випадок вимкнення світла. Має дівчина й іншу мрію. Хочу бути журналістом або психологом. Діти Мар'яни Григирчак пишуть листи на подвір'ї родички Наталії Тимчак. Трошки в нас умови, да, такі, це от, ну, але як можемо, так і виживаємо, якби там не було. Там заробляємо, тако. Маленько, стараємось. Головне, щоб дитина була здорова. Син Наталії, 11-річний Кирило, також написав листа до Миколая. На цей рік я заказав футбольні бутси і зимні капці. А так то більше нічого. Що це ти малюєш? Типа футбольний м'ячик. Кирило розповів, подобається футбол. Разом із другом Єгором грає в нього на подвір'ї спільним м'ячем. Нам його подарував наш друг, і ми ним вічно граємо. Ним і футбол можна грати, і волейбол. Що ним тільки не можна грати. Помічниками Святого Миколая, каже працівниця Карітасу Хмельницький, може стати будь-хто. Щороку, з її слів, таких вистачає. 13-й рік поспіль ми організовуємо цю акцію завдяки нашим волонтерам, благодійникам. Завжди є багато охочих, багато долучається до цієї акції, як із Хмельницького, так і поза межами Хмельницького. Охочі долучитися до акції, каже Олеся Кузенко, мають звернутися до фонду і до кінця листопада виконати замовлення з листа. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.